Діючий собачий притулок у Мукачеві наразі знаходиться фактично на сміттєзвалищі. Там немає світла, води та всіх належних для утримання тварин умов. Будівництво нового притулку потребує негайної реалізації. Сама ідея – це центр стерилізації та адопції тварин. Що мається на увазі? Стерилізація – це єдиний метод зменшення чисельності безпритульних тварин гуманним методом. Тому планується, планувалось побудувати клініку, щоб вона робила в режимі нон-стоп задля стерилізації тварин. Я так думаю, що і хатніх також. Ну, і адопція – це прилаштування. Тобто задача стоїть така – забрати тварин з вулиць, простерилізувати і прилаштувати їх у добрі руки. Минулого року на бюджет громадських ініціатив подали проєкт про будівництво центру для тварин. Він набрав біля 1100 голосів, що дуже немало. Керівництво міста було вирішено, що цей проєкт має право на життя. В свою чергу ми доробили документацію по землі. Землю нам виділили біля Берієвського моста. Там понад гектар землі. Міська рада нам передала у користування. Зараз очікуємо, це буде займатися відділ капітального будівництва, будівництвом цього центру адопції і стерилізації. Зараз очікуємо на підготовку тендерної пропозиції, на виготовлення проєктно-кошторисної документації. На черзі виготовлення технічно-будівельної документації. Однак для цього потрібно оголосити тендер та визначити переможця. А міська рада чомусь із цим не поспішає. Ветеринар, який надає послуги по стерилізації, має бути на третій групі оподаткування. В Закарпатській області таких лікарів 4. На цілу область, щоб ви розуміли. Будівництво планують проводити у декілька етапів. Центр передбачатиме можливість як лікування, так і дресури та переутримання тварин. Там будуть декілька приміщень, буде сама клініка, центр адопції, буде вже передбачено невеличкий притулок для кішок. Терпіти незручності – наразі єдине, що їм залишається робити, каже пан Юрій. Місце саме, воно не дуже для тварин добре. Сама дорога досить займає великий час і дуже незручно, бажаючи тварину приютити, сюди добиратися. Це не ходять ні автобуси, нічого, треба або пішки, або на своєму транспорті. По цим дорогам не кожен хоче то робити. Тож тендерної пропозиції ще немає, а процес будівництва ніяк не рухається. Рішення є. Прийшло багато технічних рад, де обговорилося із спеціалістами, як краще зробити, де краще, як побудувати. Фактично вже ескіз готовий, вже фактично на папірі вже є, які будуть об'єкти. Вже робота велика вже зроблена. Тендерні процедури, з одного боку, вони, напевно, добре, тому що вони контролюють, щоб не витрачалися бюджетні кошти поза вартістю, але з другого боку дуже гальмує роботу. На території, де ми зараз знаходимося, і буде реалізовуватися довгоочікуваний проєкт. Однак, як бачимо, земля виділена та ніяких підготовчих до будівництва робіт поки не проводиться. Очікуємо на тендер. Отже, поки хтось вирішує більш важливі справи, тварини змушені чекати, поки міська влада нарешті зверне на них увагу і запустить проєкт в дію.